Хмельницькі богданівці провели курс молодого бійця для школярів Хмельницького району. Старшокласники розбирали і збирали зброю. Стріляли з пістолетів. Дізнавалися, як діє вибухівка. Дана міна розривається. Ось тут, бачите, готові вражаючі елементи, ролики металеві, кількості 2500. Розлітаються в різні сторони, вражують на відстані 25-30 метрів. Долали смугу перешкод. Вчилися надавати першу долікарську допомогу. Навчали старшокласників спецпризначенці з роти патрульної служби «Богдан». Вишкіл компанії справжніх воїнів антитерористичної операції стало незабутньою подією для школярів. Нам сьогодні проводили екскурсії бійці АТО, які приїхали вже звідти. Напевно, ще поїдуть, бо як вже третя, четверта хвиля цих буде мобілізації. І я захоплююсь з ними, тому що це в них дуже велика витримка є, дуже велике терпіння і сила. В них гордість така, як у нас за країну, але вони це доказують не словами, а ділом. Так. У нас поки немає можливості піти до них. Буде мобілізація, підемо до них теж. В подальшому планується завозити дітей з інших районів області, що дасть їм можливість теж ознайомитися з безпосередньою діяльністю органів внутрішніх справ. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.